Лариса Анатоліївна, а ви Лесю не бачили? І де це ви були? На обід ходили? Що? Дівчата, не лякайте мене, що сталося? Треба, щоб ти видалив наші фотки з фотобанку. Хлопець молодий, за останні 2 роки стрімко розбагатів. Винаймає офіс у престижному офісному центрі. Веде бізнес з Китаю. Ні. Зворотного кутка не треба. Так, в один кінець. Доброго дня. Чим можу допомогти? Je suis très mal. Rien? І поводимира! Так, не починайте, хлопці. Тут всюди камери, охорона, вам звідси не вийти. 都欺负吧！要不然我杀死你！ Добре, добре, я не хочу неприємностей. 找点吧！ Чого ти думаєш? Ви живий? Алло, швидка? Мар'яна, це картки пацієнтів, яких Володимир Юрійович вже виписав. Угу. Фух, день тільки почався, а в мене вже стільки справ. Ще й сьогодні нічне чергування. А я вже другий тиждень працюю без вихідних. Ось, дивлюсь фото у соцмережі. У всіх фото з відпочинку. Мені що, постити фото з роботи і кому це цікаво, а? Та в мене так само. Слухай, Мар'ян, а давай в обідню перерву зробимо щось для себе приємне. Не знаю, пофоткаємося. А давай. І буде що запостити. Тільки якось не хочеться фотографії на телефон, хочеться професійні. Ну, то знайди в інтернеті найближчу до нас фотостудію. О, а це ідея. Зараз. Зараз. Покличте лікаря. Моїй дружині дуже погано. Що з вами? Жені дуже болить, зробіть щось. Я забираю пацієнтку в діагностичне. Ходімо, давай труп. Обережно. Добряче хлопцю дісталося. Ой, видно, що були професіонали. Це були китайці-збочинці. Перестань городити дурниці. Китайці-збочинці. Оце вигадав. Та я правду кажу. Чесно, охоронець сказав, перед тим, як бити, вони примусили його роздягнутися. Припини вигадувати. Сорочку йому розстебнули, коли надавали першу допомогу. Ну не хочете вірити, не треба. А бити вони вміють. Вони ж там з дитинства майже всі ці бойові прийоми знають. Так, Брюс Лі Троєщинський. Припиняй дуріти. Зараз ведемо гіпотензивне. Є ризик інсульту. Дуже високий тиск. Тиск досі високий. Попередній діагноз – закрита черепно-мозкова травма і закрита травма грудної клітки. А коли пацієнт втратив свідомість? Одразу після побиття. Ну, вже з годину, як непритомний. Сподіваюсь, виживе, і слідчий з усім розбереться. Як давно у вас болить живіт? З вчорашнього вечора. Чим більше біль посилювався, тим більше в туалет хотілося. Ай, думала, до ранку мене тільки гірше стало. Тиск в нормі, а от температура трохи підвищена. А що ви вчора їли? Може, щось несвіже? Нічого такого, я їм тільки перевірені якісні продукти. А ви не контактували останнім часом з токсичними речовинами? Та ні. Леся,
Кров сечу на аналіз. Нехай Хоменко перевірить на токсини, сторонні речовини, дизентерійну паличку і сальмонельоз. Лікарю, то у вас вже є якесь припущення? Щоб стверджувати щось напевно, треба дочекатись результатів аналізу. А можна з вами поговорити? Наодинці. Так, звичайно. Рудюк, візьмеш кров на аналіз, а потім відвезеш пацієнта на КТ головного мозку і рентген грудної клітки. Добре? Угу. Такий красивий дракон. А от крил нема. А крил нема, тому що це китайський дракон. Так, а китайці вважають, що дракон настільки сильна магічна істота, що крила їм не потрібні, аби літати. А вони піднімаються в повітря з допомогою сили думки. Рудюк? То ти починаєш мене приємно дивувати? Звідки такі пізнання? А це вже бурхлива юність. Я хотів переїхати жити в Китай, але я навіть Конфуція читав. Ні. Не вбивайте мене. Не треба. Спокійно. Не хвилюйтесь, ви у лікарні. Ви як себе почуваєте? Голова болить. У грудях. А ви не пам'ятаєте, хто на вас напав? Ні. Ворогів у мене немає. Ну нічого, слідчий розбереться. Не треба слідчого. Я сам розберуся. Ну, Ігор Вадимович все одно вже їде. Його лікар швидкої викликали. Кілька років тому Христина зв'язалася з однією конторою, яка працює за принципом мережевого маркетингу. Good Life називається. Фірма виготовляє та продає різні харчові додатки, які нібито покращують здоров'я. Порошки, з яких роблять коктейлі та різні суміші. То вона сама теж вживає ці додатки. Та тільки ними і харчується. А як давно? Роки 3 вже. А ось нещодавно випустили новий додаток Super Slim називається, який начебто очищує організм. І вона ним захопилася. Лікар, я вас дуже прошу, переконайте мою дружину не вживати більше цієї продукції. Добре, я постараюсь. Але для цього мені потрібен зразок продукту, щоб перевірити його на вміст небезпечних речовин. Мар'яна, доброго дня. Доброго. Я щодо нападу, який стався в офісному центрі. Хлопець, якого побили, ще не приходив до тями? Це пацієнт Надія Григорівна, він у приймальному. А вам вже щось вдалося з'ясувати? Та небагато. Хлопець молодий, за останні 2 роки стрімко розбагатів, винаймає офіс у престижному офісному центрі, веде бізнес з Китаю. Записи з камер свідчать, що нападники знали, куди йшли. У приймальному, кажеш? Так. Піду. Мар'яна, ти готова йти на обід? Так, звісно. Я вже попередила Володимира Юрійовича. Я зараз попереджу Ларису Анатоліївну. В жодному разі не вставайте з ліжка. З вашими травмами це дуже небезпечно. Я зараз піду за ліками для наступної крапельниці і одразу ж повернуся. Добре. Дякую. Як же вони мене знайшли? Адже вони, крім імені та прізвища, більше нічого не знали. Точно. От дурень. І навіщо я постив свої пляжні фотки? Вони ж мене по тату вирахували. Алло? Це Марко Виговський. Підготуйте, будь ласка, мої рахунки для переведення в інший банк. Ні, мені подобається ваше обслуговування.
Але просто дуже кардинально змінилися плани. Так. Переводити кошти буду в іноземний банк. І ще. Перевірте, чи не ушкоджено мою банківську скриньку. Мам, як ти? Я так переживала. Все добре, Мартусю. А ти чого не в школі? Ти ж наче сьогодні контрольні. Тато мене відпросив. Сказав, що тебе поклали в лікарню. Так. Я вирішив, що Марта повинна особисто побачити, що сталося з її мамою. Через продукцію Good Life. Прошу, тільки не починай знову ці безглузді розмови. І не вплутуй сюди Марту. Good Life – це не хімія, це екологічно чистий харчовий додаток. Подивимось, який він чистий і нешкідливий, коли твій лікар його перевірить у лабораторії. Тарасе, от чого ти цим всім добиваєшся? Я хочу, щоб наша дитина більше не чула наших сварок. І що я маю для цього зробити? Просто перейти працювати до мене на фірму. Щоб вдома нарешті запанував спокій. Ти серйозно? Серйозніше не буває. Доброго дня. Слідчий Сорока. Ви Марко Виговський, так? Так? Ви знаєте тих, хто на вас напав? Ні. І жодних претензій до них не маю. Певно, вони громадяни іншої країни і просто мене з кимось сплутали, тому справу розслідувати взагалі не варто. Ну, кримінальне провадження вже відкрите, тому напад на вас ми будемо розслідувати в будь-якому разі. Тим більше, що мої колеги виявили деякі невідповідності у документах вашої фірми. Тому за декілька годин чекайте дактилоскопіста, він зніме у вас відбитки пальців. Але ж не я, злочинець, це ж мене побили. Це робиться для вашого блага. Я до вас ще зайду, може, ви все-таки згадаєте, хто на нас напав. А поки, вибачте, мені треба поговорити з вашим лікарем. Алло? Авіаційні каси. А який у вас найближчий рейс у Еквадор? Тільки за кілька днів. А які рейси у найближчий Еквадор України є сьогодні? Чартер у Колумбію? Прекрасно. Бронюйте один квиток на ім'я Марка Виговського. Так, я віп-клієнт вашої компанії. Ні. Зворотного квитка не треба. Так, в один кінець. Лариса Анатоліївна, а ви Лесю не бачили? Пішла на обід і сліду нема. А мала принести результати аналізів пацієнтки. А я Мар'яну теж зачекалась. Обіцяла допомогти з переобліком медичних препаратів. Тричі вже телефоную. Не відповідає. Мабуть, вони разом пішли. А обід вже півгодини, як закінчився. О, Ну, нарешті. І де це ви були? На обід ходили. Тут недалеко нова кафешка відкрилась. І ми замовлення довго чекали. а що це з вами? А ми встигли у кафешці собі зачіски зробити. Поки замовлення чекали, звісно ж. От дивіться, брешуть і не червоніють. Ану, бігом приводьте себе до ладу і швидко до роботи. А краще зараз до роботи. Мар'яна, розчешешся після переобліку. Так, ходімо зі мною швидко. Леся, твоя зачіска теж зачекає. Спочатку сходи до Хоменка і дізнайся, чи готові результати аналізів пацієнтки. І запитай, що там зі складом харчового додатку, який приніс її чоловік. Ну, я хоча б халат вдягну. Хоча б вдягни. Угу.
Це ви в аеропорт? Ну так. Вау! Леся, круті хвостики. Тобі личить. Дякую, Руслан. Ми сьогодні з Мар'яною були на суперовій фотосесії, тому скоро будуть нові фотки. А що там аналізи нашої пацієнтки Христини Горобченко готові? Кишкова інфекція підтвердилась? Ось тримай. Аналізи крові та сечі готові. Сальмонельозу та дизентерії немає. Інфекційний бокс переводити не треба. А аналіз харчового додатку? Ну, ще в центрифузі. Як буде готовий, я занесу. Угу. Цікаво, що за фотосесія така. Дякую за інформацію. Якщо з'являться ще якісь факти, набирай. Угу. Виявляється, наш потерпілий навчався на перекладача китайської, потім проходив стажування в Китаї і зараз співпрацює з китайською фірмою. Ну, тепер не дивно, чому у нього на тілі татуювання китайського вогняного дракона. Тільки дивно, чому саме це зображення. За ним ідентифікували бійців китайської мафіозної банди. Ого, Надія Григорівна, звідки ви це знаєте? Родюк в інтернеті вичитав. До речі, а чим займається наш пацієнт? Може, причиною нападу є його професійна діяльність? Можливо, але мене турбує інше. От коли він повернувся зі стажування, він одразу відкрив фірму з виготовлення барвників для кондитерської промисловості. Винайняв приміщення у найдорожчому офісному центрі і лише за 2 роки став успішним бізнесменом. І це без економічної або фахової освіти. Надія Григорівна, там ваш пацієнт на парковці знепритомнів. О, Володимир Юрійович, я перевірив харчовий додаток вашої пацієнтки. Нічого шкідливого там немає. Стандартний набір інгредієнтів. Глюкоза, глюконат кальцію, лецитин. Але аналіз крові пацієнтки показав високий рівень вмісту фенолфталеїну, а його надлишок цілком міг спричинити отруєння. Так, але такої речовини у дослідженому додатку я не виявив. Тоді все складніше, ніж я думав. Стан критичний. Готуємо операційну. Добре. Ні, не добре. Я просила тебе ні на крок не відходити від пацієнта. Ти ж бачив, в якому він стані. Йому ходити не можна було. Про це я його точно попередив, коли виходив. Але до нього після травми голови того доходить. Родюк, досить перекладати відповідальність на інших, як дитина мала. Після операції, щоб ні на крок від нього не відходив. Ваша дружина випила абсорбенти. Очисна терапія триває, тому не хвилюйтесь, скоро її стан має покращитись. Головне для неї зараз це відпочинок. Тато, я зранку ще нічого не їла. Тут є якась їдальня. Може, пообідаємо, поки мама спить. У лікарні можуть годувати усякою гідотою. Я дам тобі наш новий коктейль з Лайфбест. Він і поживний, і корисний для здоров'я. Тато, я не хочу коктейль. Я хочу нормальну їжу. Та це нормальна їжа, повір. Я твій батько, і мені краще знати, що для тебе краще. Тримай. З роботи дзвонять, треба відповісти. Вибачте, а куди можна відлити коктейль? Я ж нічого з того, що продають мої батьки, принципово не п'ю. Щось придумаємо. Тільки татові нічого не кажіть. Це така гидота. Угу. Мар'яна, що, фотографії вже прийшли? Не тільки прийшли, а я вже й встигла їх викласти в інтернет. А ти чого не постиш? Часу не було зараз. Мар'яна? Що це в тебе за
вигляд такий? Це Лесі. Де шапочка? Так, а ну, мерщій до сестринської і приведіть себе до ладу. Бо зараз, як побачить Іродіада Максимівна, то звільнить обох. Іди швидко. Не лікарня, цирк Шапіто. Так, зрозумів. Так, звичайно. Нові зразки продукції сьогодні надсилайте. Тато, тримай. Ти знаєш, що справді смачно. Я тобі трохи залишила. Навіщо? Я б собі ще зробив. Та поки ти зробиш, зголодніти встигнеш. Я ж казав, тобі сподобається. Це не та гидота, якою твоя мама торгує. Тут все корисне, натуральне. Тато, припини. Мені вище з мамою розбірки вже ось тут. Навіть коли вона на лікарняному ліжку, зато сваритись. Вона сама мене провокує. Послухай, я вже не маленька і прекрасно все розумію. Вибач, але тобі іноді варто звертати увагу і на свою поведінку. Ви обоє, як маленькі діти, влаштували змагання, чия продукція краща. Не смій так зі мною розмовляти. Я твій батько, забула? Ось доростеш до моїх років. Будуть в тебе свої діти. Їх виховуй. Навіть зараз ти чуєш тільки себе. При такому стані мозкових оболонок йому було потрібно постійно лежати. Навіть в туалет не можна було виходити. Якби ж то пацієнти робили все, що кажуть лікарі. Локалізація крововиводу і розмір кров'яного згустку свідчить про те, що сила удару була потужна. Були професіонали. То які ваші прогнози? Якщо найближчі 24 години після операції він не опритомніє, прогноз для життя невтішний. Ого! У мене під фоткою вже 200 лайків. Я, звичайно, не сумнівалася, що фотки кльові, але щоб такий ажіотаж. А мою фотку вже декілька разів перепостили. Не очікували такої уваги. Слухай, а мені якийсь красунчик написав. Привіт, красуня, може підемо кудись ввечері? Ну, мені поки що ніхто не писав. А ні, написав. Теж пропонує зустрітися ввечері і прогулятися. Тепер від хлопців відбою не буде. А мені теж написав. Пише, що хотів би продовжити прогулянку у нього вдома. Та ну, це якийсь. Ой, і мені написав. Є декілька креативних планів на ніч. Що за хлопці пішли? Ну, спочатку, я не знаю, в кіно треба запросити, на побачення. Все не так, як ми хотіли. Угу. Де Марта? Пішла кудись. Ми з нею трохи посварились. Що сталося? От якби ти її не накручувала проти мене, нічого і не сталося б. Тарас, ну чому ти постійно звинувачуєш когось, а помилок своїх не визнаєш? Ось, Марта казала те ж саме. Тепер мені взагалі зрозуміло, що вона говорить твоїми словами. Ти ж не був раніше таким. Звідки стільки злості? Ти ж навіть компанію Life Best, конкуруючу компанію, влаштувався, щоб мені насолити. А що я мав робити? Хіба ти не знаєш? Компанія, в якій я до цього працював, збанкрутувала. А я ж чоловік, мав родину утримувати. Шановні, припиніть сваритися. Лікарня – це вам не місце для з'ясування стосунків. А про який Life Best ви говорили? Це фірма з виготовлення харчових додатків. Конкурує з моєю. Тарас там працює. Тільки у Life Best справді якісна продукція. На відміну від хімії Good Life, якою Христя торгує.
А чому ж ви мені раніше про це не казали? Нічого було розповідати. Лайфбест – це якісний продукт, який дійсно покращує здоров'я. Я сам схуд на 10 кілограмів, коли почав ним харчуватися. Ну так. А можливо, ти схуд, бо цілими днями пропадав в офісі і практично нічого не їв? Принаймні, я не отруївся, як ти. Що з вами? Живіт болить. Я в туалет. Проходьте. Ну що, Ігор Вадимович, вдалося вам з'ясувати щось нове? На жаль, ні. Нічого нового. А як почувається пацієнт після операції? Стан стабільний. Мав би вже відійти від наркозу, але поки що непритомний. До речі, нейрохірург сказав, що били зі знанням справи. Угу. Так, організую цілодобове чергування біля пацієнта. Щось мені підказує, що нападники можуть повернутися. Слухай, ну чому хлопці, які нам пишуть, роблять хибні висновки з наших фотографій, а? Не знаю. Хотілося просто познайомитися з нормальним хлопцем. Щоб, я не знаю, сходити в кіно і все. Слухай, я думаю, нам пора видаляти фото. Я повністю з тобою згодна. Якийсь невідомий. Алло? Доброго дня. Доброго. Я власник інтернет-магазину. Щойно натрапив на ваш профіль в соцмережі. Скажіть, ви не хотіли б продати свої фотографії для реклами нашої продукції? Ну, можна. А що за продукція? У нас інтернет-магазин товарів для дорослих. Продукція відповідна. Знаєте що? Твоя правда. Треба терміново видаляти фото. Не дай Бог, Іван Петрович або Іродіада Максимівна дізнаються. Як ви себе почуваєте? Живіт дуже болить. Напевно, твій улюблений LifeBest виявився ще тією хімією. Може, ти і мені його підмішував? Я вас ще раз прошу. Припиніть сваритися у лікарні. Володимир Юрійович, Хоменко просив передати результати аналізу. Дякую. У вашій крові також виявлено фенолфталеїни, як і у вашої дружини. Я ж казала, продукція LifeBest – хімія. Тривайте, а що таке фенолфталеїн? Хімічна сполука, яку використовують як проносний засіб. Але вкрай рідко, у дуже запущених випадках, у мінімальних дозах. Речовина токсична і канцерогенна. А як він потрапив до нашої продукції? А його там і не було. Поки ви були без свідомості, я попросив вашу доньку надати мені пакетик з харчовим додатком для дослідження. Наш лаборант перевірив, фенолфталеїну не виявлено. А от склад продукції, яку реалізують ваші фірми-конкуренти, він практично однаковий. Відрізняються лише етикетки. Що сталося? Де я? Ви в післяопераційній палаті. У вас стався крововилив в мозок, і вам зробили операцію. Як ви себе почуваєте? Голова розколюється. Ну, це нормально після такої серйозної операції. Я ввів вам за приписом знеболювальне та препарати для нормалізації внутрішньочерепного тиску. З вами хоче слідчий поговорити. Ігор Вадимович. Після того, що з вами сталося, може ви розкажете, що відбулося у офісі і хто на вас напав? Я вже вам казав, що я їх не знаю. Тільки не намагайтеся щось приховати, бо наступна зустріч з нападниками може закінчитись трагічно. Вони тут не з'являться. Вони просто офісом помилилися. Китайці у нашій країні погано орієнтуються.
Це я з їхньої розмови зрозумів. Зрозуміли. Звісно, ви ж за освітою перекладач з китайської. І на тілі у вас китайський дракон. Кажуть, такі тату бувають у мафіозі. А, ви про тату. Угу. Так це ж друзі пожартували. Коли я в Китаї на стажуванні був. Я ж був п'яний як чіп, коли його набивали. Повірте, мені від вас приховувати нема чого. Справді? Може, ви розкажете, чому купили квиток на чартерний рейс і намагались втекти в Колумбію? Від чого ви тікали? Xi Jie-guan，几这个？摊盖在这儿。我是谁？是谁才人？都是他的人。等一下，我们到访问处。 Так, я вже все видалила. Я теж майже все. Виявляється, видаляти фотографії складніше, ніж їх завантажувати. Угу. Іване Петровичу, ви нас налякали. А що ви там робили, що так налякались? Фотографії видаляли. А, це ті, де Леся з такими кумедними хвостиками, а ти дівчина-кішка? А ви звідки знаєте? На сайті медичних новин у рекламі вискочило із посиланням на фотобанк. Так що, дівчата, видаляйте це звідти, поки скандал не розгорівся. Ну, Не виходить. У мене теж. Іване Петровичу, наші фото це наша особиста справа. ну, в принципі, це так, теоретично. І я особисто нічого проти не маю. А от якщо побачать ці фото Іродіада Максимівни, уявляєте, що буде. А як же наше право на приватне життя? Мар'яна, там, де йдеться про імідж лікарні, то я з нею сперечатися не буду. І навіть не просіть мене вас прикривати. Лікарю, виходить, ми даремно з Тарасом сперечалися, чия продукція краща. Виходить, що так. Але крім харчових додатків, ми нічим більше не харчуємося. Тоді в чому був цей, як його? Фенолфталеїн. Як я й казав, він входить до складу проносного. Але я не приймала проносне. Я теж. Може, вам хтось на роботі підсипав? Можливо, у вас є там доброзичливці? Та ні. Тим більше, що і я, і Христина готуємо свої коктейлі самі. А щоб розвіяти сумніви, можете перевірити шейкер, з якого пили і я, і Марта. Там ще залишилось трохи суміші. Тим більше, що я захворів, а Марта ні. Хоменко, перевір залишки в цьому шейкері на фенолфталеїн. Добре, перевірю. І якщо побачиш Лесю, скажи їй, щоб вона зайшла у відділення. Гаразд. О, Леся, а тебе Володимир Юрійович шукав. Просив, щоб ти швидко зайшла у відділення. Піду, як тільки ти нам допоможеш вирішити одну справу. Руслан, тільки ти нам можеш допомогти. Не просто допомогти, а врятувати нам життя. Дівчата, не лякайте мене. Що сталося? Треба, щоб ти видалив наші фотки з фотобанку. Ти ж у комп'ютерах розбираєшся? Ось ці? Ти вже їх бачив. Все, Леся, ми пропали. Чого пропали? Що в цих фото поганого? Дуже класні фотографії, і ви тут як справжні моделі. Дякуємо, Руслан. Але якщо ці фотки побачить Родіада Максимівна, вона нас звільнить. Не хочу вас засмучувати, але видалити фото з фотобанку це майже неможливо.
Тато? Що сталося? Чому ти теж у ліжку? Я теж отруївся. То це все через ваші коктейлі? От бачите, вони не варті того, щоб через них сваритися. Та в тому то і річ, що коктейлі тут ні до чого. Лікар думає, що нам з мамою хтось підмішує проносне. Та ну, не може бути. Лікар навіть взяв на перевірку шейкер, з якого тато пив. Шейкер? Так, поніс його в лабораторію. В школі багато уроків задали. Треба бігти. А ще, Володимир Юрійович, я перевірив залишки коктейлю шейкера. І вони справді містять фенолфталеїн. А що це за фенолфталеїн? Він був у шейкері? Так. А чому вас це цікавить? Бо мама і тато просто схиблені на цих коктейлях. Що я не здивуюся, якщо вони самі додають собі проносне. Вибачте, мені треба йти. Так. А що це у нас? Ага. То це ви підмішували ці таблетки батькам? Може пояснити, навіщо? Кидайте зброю, руки за голову, швидко! Це вам. Вибачте мені, будь ласка. Я не думала, що через проносне ви опинитесь в лікарні. Я не розумію, навіщо ти його підсипала нам харчові додатки. Я просто втомилася слухати ваші постійні сварки. Ви постійно сваритеся через свою роботу. Намагаєтесь довести одне одному, що ваша продукція краща. Вибач нам, доню. А справді це наша вина. Вибач, сонечко. Таке більше не повториться. Але ж ви й далі будете продавати їх і сваритися. Я вас знаю. Не засмучуйся, доню. Ми придумаємо щось, щоб не сваритися, правда? А думається краще на морі. Тому пропоную помиритися Так. та взяти відпустку. Чудова ідея. Марко в Китаї стажувався на фірмі нашого батька. Перекладав нам, коли ми зустрічалися з українськими партнерами. Джинджі? Конджі? Куди сюди? Батько прийняв його як рідного, добре платив йому. Ші чунджі кончі. Наш батько був власником фірми з продажу діамантів. Чи кунчі? Кун цанчі. Батько Марка ніколи не ображав, а він вбив його. Він вбив вашого батька? На Тхаші Цюйлані не Флучин Шима. Так його розшукує китайська поліція? 所以中国警察在寻找他吗？ 저저저자. 보초젠 대우단 혼혼촌 혼춘신.
Ні, китайська поліція його не розшукує. Батька вбили бандити з мафії, бо батько взяв в них гроші в кредит. Але не продав діаманти, бо Марко викрав їх із сейфу, і тому батько не зміг віддати борг. Це я винен. Бо випив зайвого та вибавкав код від сейфу. Марко розорив нашу родину. Він обікрав нас та втік. Ми його довго шукали, а коли знайшли, приїхали йому помститися. Він не вартий того, щоб жити. Я розумію вашу злість, але ви пішли хибним шляхом. 我很会理解你的心情，但你们还是好像走上歧途了。 Потрібно було повідомити поліцію, Інтерпол. 你们首先还是需要去找警察的帮助。 Мене цікавить лише одне питання. Як ви знайшли Марка Виговського? 我们到底还有一个问题，你们怎么找到了马克？ Ми впізнали його по тату на фото у соцмережі. Коли ми святкували його від'їзд, ми відвели його в тату-салон та замовили цього дракона, аби залишити згадку про нас. Я написав у службу підтримки фотобанку. Вони обіцяли видалити. Але є інший сайт, який вже встиг завантажити ваші фотографії з того фотостоку на свою сторінку. Заплатив за них гроші. А не можна попросити цей сайт теж видалити наше фото? Ні, вони відмовляються видаляти, бо їм фотографії дуже подобаються. Руслан, я в тебе так вірила, а ти навіть цього зробити не можеш. Отакої. Наробили справи, тепер Хоменко винен? Думати треба було перед тим, як фотографії в соцмережі виставляти. Ну, все, дівчата, годі. Годі плакати. Є у мене одна ідея. Ну, як себе почуваєте? Вже набагато краще. Голова болить, але не так сильно. Проходьте. Але не розумію тільки, навіщо ви на ніч мене переводили до іншої палати. А зараз вам Ігор Вадимович все розкаже. До речі, ви допитали нападників? Нападників? Так. Вночі сюди приходили ваші китайські знайомі. І тепер я знаю, як ви розбагатіли. Я вийду поки що, а вам є про що поговорити. Всі свідчення нападників занотовані в протоколі і зафіксовані на відео. А зараз мої колеги перевіряють вашу банківську скриньку. Я вам нічого більше не скажу без адвоката. Думаю, жоден адвокат вам не допоможе після того, як мої колеги знайдуть діаманти, які ви викрали у китайського підприємця. Та ви у мене? Та я вас власними руками задушу, якщо ще раз побачу ці фотографії. Таточко, будь ласка, заспокойся. Я впевнена, вони зроблять все правильно. Тато, будь ласка, поклади пістолет, вони видалять ці фото. Якщо через півгодини ви не видалите фотографії, я приїду до вас для ближчого знайомства. Так, Русланчик, у тебе пречудовий план. Ага. Дівчатка, мені треба йти. Я тут краєм ока побачила вашу фотосесію. Іродіада Максимівна, ця фотосесія ніяк не вплине на імідж нашої лікарні. Так, ми вже все ладнали. Фотографії обіцяли видалити впродовж 30 хвилин. Угу. Даремно. Вам дуже личать ці образи. А напишіть мені адресу фотостудії. Я теж хочу собі фотосесію в якомусь образі. Це так поворот. Не кажи. Слухай, а може знову виставимо ці фото? М? З мене досить. Ти як хочеш, але мої фотки тільки для особистого перегляду.